Осі настав новий надзвичайний день. Ви на найпопулярнішій кухні країни. І сьогодні ми продовжуємо готувати 10 страв із яловичого серця. Вчора сумлінний, мудрий, досвідчений кулінар Ігор Місевич довів вам і Михайлові Присяжнюку, що яловиче серце – це доступний, смачний і універсальний продукт, з якого можна приготувати безліч цікавих страв. Наприклад, шашлички з яловичого серця, які готують на кожному розі у Перу. Круто! Неймовірну закуску – сушене яловиче серце. Це просто феєрія. Запальне яловиче серце – фламбе. Я віднесу це в машину. Салат з ніжним солено-вареним серцем за родинним рецептом Наталії Левензон. Верх блаженства. Ароматний та ніжний бефстроганов. Якщо ви не бачили, посмотрите. І мателот з яловичого серця від Сергія Калініна. Це дійсно дуже вкусно і, найголовніше, ситно. Але це тільки перша частина нашого рейтингу. Попереду на вас ще чекають суп з яловичим серцем від чарівної Надії Матвієвої. Неймовірних розмірів пиріг, яким ви нагодуєте величезну компанію. Фаршировані серця в ароматній апельсиновій заливці з овочами. Це просто супер ідея. Та зірка нашого рейтингу – страва, що займає перший щабель. Да! Дивіться і побачите. У вас все буде смачно. Доброго ранку, мої дорогенькі. Сподіваюся, ви добре поспали і вже готові до нових кулінарних пригод Михайла Присяжнюка з нами та яловичим серцем. Вчора Ігор, як завжди, здивував нас найсмачнішими стравами. Було круто! Якщо ви не бачили, посмотрите. А тепер буде ще краще. Буде? Звичайно. Боюся, що тобі просто потім не вистачить сердець на те, щоб усе приготувати. І страву номер 4. До речі, цю страву сьогодні буду я готувати і вас навчу. Опа! Ба! Ти думав! Якось я подорожувала Угорщиною. І зайшла до кафе. Раптом підскакує до мене якийсь чоловічок такий і каже: «Підемо зі мною, дівчина, я знаю, чого ти хочеш». Ну, я б могла злякатися, але він був такий з чарівною доброю усмішкою. Це, як виявилося, був господар, власник кафе напроти. І він просто дуже хотів пригостити мене стравою. Це був дуже смачний, дивовижно оригінальний угорський суп-гуляш з яловичого серця з чепетками. Давай, готові? Заінтригувала. Для супу гуляш з яловичим серцем вам знадобиться яловиче серце, картопля, чесник, цибуля рібчаста, перець болгарський червоний, молоко, яйця, борошно, вершкове масло, олія, томатна паста, кріп, вода, паприка, кмин, чорний мелений перець, сіль. Візьмі, будь ласка, оцей важкий казан, 2 столові ложки олії у казан, а я несу серце. 600 грамів півсерця, нарізати його кубиком 1,5 сантиметри. А я поки що займусь не менш важливою справою для цієї страви. Треба взяти голівку чеснока і очистити. А потім буду його подрібнювати. Ти мені скажи, що з серцем робити? Відправляємо серце обсмажуватися. Олія. Обсмажувати серце будемо 5 хвилин, щоб воно взялося золотавою скоринкою. І треба буде перемішувати. А я, як я вже сказала, буду дрібнити чесник за допомогою подрібнювача. Ігорю, тобі теж є справа. Потрібно взяти цибулинку, очистити і нарізати кубиком 5 міліметрів. І чесник, і цибульку відправляємо до серця. І смажимо ще хвилинки 3 разом.
О, от тепер запах вкусний. Лучок, чесночок. Ви, напевно, уявляєте собі суп-гуляш угорський. Він червоний. Угу. Використовуємо томатну пасту, Ігорю. Це для тебе томатна паста. Зараз дам невеличку мисочку. Там 3 столові ложки томатної пасти і склянка води. І треба розвести, зрозумів, такий своєрідний соус буде. Готово. Ти молодець, виливай. Накриваємо кришкою, тушкуємо 5 хвилин. А ми поки що займемося болгарським перцем. Треба взяти саме червоний болгарський перець. Нехай 2 буде, якщо у вас менше трішки, тоді 3. Чистимо, розрізаємо на 4 частинки, а потім нарізаємо соломкою 5 мм. О, який аромат! Так, нарізали перець, відправляємо до м'яса. І зараз час спеції. Звичайно, не можна без них. Чайна ложка солі, чайна ложка паприки, пів чайної ложки чорного меленого перця і пів чайної ложки кмину. І залишаємо це все тушкуватися на маленькому вогні під кришкою. Нехай усі інгредієнти поєднають свої смаки. На це піде 20 хвилин. 20 хвилин минуло. Серце просочилося усіма смаками. Зараз наступний етап. Ми доливаємо літр води. І будемо далі тушкувати ще 50 хвилин. Ми ж з чіпетками будемо. Чіпетки. І зараз я вам розповім, точно, як точно їх готувати. Чіпетки. Ти з тістом як? На ти? Так, ми не трогаємо друг друга. Сотейник. Поставити, вмикнути вогонь, розігрівати і наливати склянку молока. Доводимо до кипіння. Давай, понюхай, насолодися. І зараз наступний етап. Готуємо картоплю. Ану-ка, неси 3 картоплини. Чистимо картопельку, давайте. Шукай сотейника, наливай воду, щоб ми могли картоплю зварити. Картопля почищена, ми з Ігорем це швидко зробили. Кубиком 1 сантиметр приблизно. Ігор, наріжемо. Відправляємо картоплю варитися. 1/3 чайної ложки солі. І варимо картоплю 20 хвилин. Молоко зараз закипить. Ігор, будь ласка, принеси вершкове масло. Ми додамо до молока 30 грамів вершкового масла. Солі додамо 1/3 чайної ложки. І нам ще знадобиться 4 столові ложки борошна. Дивись, що зараз буде. Зараз дуже відповідально. Я тобі дав віничок, ти будеш ось так розмішувати, я підсипати борошно, і не має бути жодної грудочки. Дивіться, як це робить Михайло Присяжнюк. Жодних грудочок, він впорається. Та не нагнітайте! Та я нагнітаю, дивіться. Я зараз пальцем буду допомагати. Це заварне тісто, треба робити дуже швидко, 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 швидко. Я вважаю, що це успіх! Добре, молодець. Зараз це тісто для того, щоб можна було далі з ним працювати. 10-15 хвилин має охолонути. 10 хвилин минуло. Хвилин 20 ми витратили на приготування тіста. Тож серце з овочами, залишилося тушкуватися ще 20 хвилин. Картопля вже готова. Так. Знімаємо з вогню, зливаємо рідину, вона нам не знадобиться. Картоплю поки що у страву не додаємо. Сюди наливаємо води у 2-літровий сотейник, десь літр. Ми будемо там варити чіпетки. Так, у Ігоря руки звільнилися і одразу нова робота. Взяти 3 гілочки кропу і нарізати дрібненько, як там наше тісто. Дуже добре, трохи охололо. Ми сюди додамо 1 яйце і 1/2 чайної ложки паприки. Енергійніше. Надійко, я вже нарізав. Додавай зели. Тепер робимо чіпетки. Для цього знадобиться трішки води, змочити руки, щоб не приліпало тісто. Чайна ложечка тіста і потім просто будемо формувати як кульки, як маленькі горішки. Шарики. Діаметр приблизно 2 сантиметри. Ось така гарненька. І з усього тіста нам потрібно зробити чіпетки. Ідеально. І вода якраз закипіла. Дивіться, варити дуже легко. Вони спливають і все, готові.
зараз спливають. Ну що, Ігорю, давай картоплю додавати. Ну просто красавець. Дивіться, чепетки спливають. Це значить, що ми можемо перекладати їх просто у гуляш. Так, друзі мої, буквально одна хвилинка. Закипить і все готово. Закриваємо. Нам ще потрібна зелень для прикрашання. Одне стебло зеленої цибульки і дві гілочки кропу. Ігор, будь ласка. Все, вимикаємо. Ура! Суп-гуляш із яловичого серця з чепетками готовий. Угорська страва на нашій кухні. Аромати, так, хлопці? Ух, зеленушка. Точно, такий, як у Угорщині. Чепетку, чепетку. Дуже подобаються чепетки. Вони такі рихлі, ніжні, смакові. Слушай, я думаю, що вже вкусніше нічого бути не може. Сердечко м'ягеньке. От зимою хорошо. Таким супчиком согреться. И опять же, совершенно невозможно отличить, что это сердце. Точно. Как будто мясо. Я не могу оторваться от тарелки, але треба. У нас попереду еще трійка переможців нашего рейтингу. И это найсвятковіші страви. Ю-ху! И сейчас мы переходим до бронзи нашего рейтингу страви номер 3. А ну? Цю страву ще в моєму глибокому дитинстві готувала моя мама. Її можна їсти цілий тиждень. Такого великого пирога ми ще не готували. Ми приготуємо м'ясний пиріг з яловичим серцем та куркою. Ух ти! Він готується з незвичайного тіста на смальці. Нам знадобиться смалець, яйця, вода, борошно, сіль, сушений майоран, мелений мускатний горіх, чорний мелений перець. А для начинки приготуйте яловиче серце, курячі стегенця, білі сушені гриби, сіль, чорний перець, мелений каїнський перець, мелений мускатний горіх та сушений чебрець. Перш за все, нам потрібно зварити яловиче серце. Беремо кастрюлю на 3 літра, наливаємо в неї 1,5 літра води, накриваємо кришкою, а поки вода закипить, ми займемося грибами. Нам потрібно 50 грамів білих сушених грибів і 2 склянки молока. А молоко зачем? Це секретик моєї мами. Для того, щоб оживити гриби, нам потрібно залити їх молоком. Тепер беремо 1 гілочку розмарину, обриваємо листочки. Замочені гриби залишаємо на 1 годину, прикривши харчовою плівкою. А вода вже закипіла і можемо відправляти туди серце. Воно вже почищене і будемо варити 1 годину. Серце вже зварилося, ми його вимикаємо, залишаємо його в бульйоні, щоб воно так і остигало. Міша, переносимо на задній стіл і зараз будемо займатися тістом. Кладемо сотейник на 1 літр, Міша. Наливаємо 1,5 склянки води. Це для тіста. Вода повинна закипіти. Подай велику миску, насипаємо в неї 6 склянок борошна. До борошна додаємо 1 чайну ложку майорана, 1/2 чайної ложки мускатного горіха і стільки з чорного меленого перцю. Тепер борошно зі спеціями перемішуємо. Отже, вода закипіла. Так. Нам потрібно смалець. Я витопила смалець ось там на задньому столі. Тепер нам потрібно 300 грамів смальцю додати до води. Перемішуємо до повного розчинення смальцю. Надійка, додай, будь ласка, 1/2 чайної ложки солі. І тепер будемо замішувати тісто. Поступово вливаємо в муку. Спочатку замішуємо ложкою, а потім переходимо на руки. Обережно. Ось так. Яке дивне тісто виходить, слухай. А зараз Михайло буде рукою розмішувати? А зараз будемо переходити на руки. Як ти гарно вимішуєш, як справжній професіонал. Потрібно вимішувати до тих пір, поки тісто не стане еластичним, пружним, але не забитим. Збираємо тісто в шар і в мисці залишаємо його постояти буквально 10 хвилин. Затягуємо плівкою і відставляємо на задній стіл. Повертай серце, воно вже охолонуло.
Нам потрібна миска. Ми витягнемо серце з бульйона і обсушимо його паперовими рушничками. Це ми легко зробимо, адже у нас є паперові рушники. Вони швидко та легко вбирають зайву вологу і не залишаються на продукті. Це дуже зручно. Ігор, давай рушники, будь ласка. Будь ласка. Дякую. Витягуємо серце. Гарненько просушуйте серце. Серце нам потрібно порізати кубиком 1 на 1 сантиметр. Це ми зробимо в 6 рук. Откуда у Матвієвої 6 рук? Ти ще багато чого не знаєш про мене. Серце порізали. Молодці. Складаємо в мисочку. А я принесу з холодильника курячі стегенця. Нам з них потрібно буде м'ясо. Ми маємо тут 3 стегенця. Будемо виймати кісточку, бо нам кістки не потрібно. Це ось так, беремо, робимо надріз, доходимо до кісточки. О, тепер ось так, з усіх сторон підрізали, взяли пальцями, підділи. І отут є такий маленький хрящик, який також треба вирізати. Ось такий має вийти шматок м'яса. Тепер нам потрібно м'ясо нарізати кубиком 1 на 1 сантиметр разом з шкірою. Нарізане м'ясо ми відправляємо до сердець. Я принесу гриби з заднього стола. Нам їх потрібно промити. Вмикаємо воду і ось так промиваємо. Отже, ми грибочки промили. Тепер їх теж треба нарізати кубиком 1 сантиметр. Надійку, вімкни, будь ласка, духовку на 180 градусів. Зараз зроблю. Нарізані грибочки так само відправляємо в миску до м'яса. Тепер до начинки додаємо чайну ложку солі, чорний мелений перець, також чайну ложку, 1/3 чайної ложки каїнського перцю, а також 2 грами мускатного горіху, а також додаємо сушений чебрець, 1/2 чайної ложки. Буде це букет. Тепер, Михайле, бери, перемішуй начинку. Тепер начинку залишаємо просочуватись спеціями, а ми повернемось до тіста. Надійко, подай, будь ласка, велике деко, а ти, Михайле, візьми, розділи тісто на 2 частини. Одну частину ми відкладаємо, другу частину розкатуємо в прямокутний пласт 30 на 40 сантиметрів. Товщина приблизно має бути 5-8 мм. Міша молодець, зробив рівненько, гарненько. Тепер потрібно це тісто закласти в деко. А змащувати не потрібно? Ні, не потрібно, тому що в нас в тісті достатньо смальцю. Розподіляємо рівномірно по деку. Тепер беремо начинку і одним шаром розкладаємо начинку на пиріг. Усе це м'ясо! Тепер ми можемо тісто трішечки ось так відрізати, ось так. Краї тіста викладаємо на начинку. Давай я поки розкатаю, поки Михайло. Те, що на кришку потрібно. З однієї половини ми зробимо кришечку, а з другої зробимо прикраси. Бос, так? Ідеально. Міша, ось тобі це тісто і розкатуй ще один пласт. З нього будемо робити оздоблення для пирога. І розкатую тісто для кришки пірога. Надійко, тільки цього разу товщина має бути приблизно 2 мм. Надійко, подай мені тісто. Прошу, шеф. Накриваємо пиріг кришечкою. Ось так. Як мені подобається, що в нас тоненьке тісто. А начинки багато. Отже, і тепер лишні ми зараз знову обріжемо. Надійко, я бачу в тебе формочки для печива. Точно є. Давай ті формочки. Ось так ми заліпили пиріг. Щоб було гарніше, по боках робимо невеликі защіпи. Вирізаємо листочки і ось так викладаємо до кінця. Надійко, збий 1 яйце для того, щоб змастити пиріг. Слухайте, хлопці, яка ж краса виходить. Отже, ми доклали, ось який получився в нас пиріг. Дивовижний. Тепер в пирогове, для того, щоб виходила волога, робимо дірку по центру, ось таку. Міша, будь ласка, тепер змащуй це все. Так оригінально прикрасили, мені подобається дуже ця ідея. Так, дуже класно.
і можемо відправляти в духовку. Духовка в нас розігріта до 180 градусів, і пиріг проведе там одну годину. Все. Година минула. Можемо діставати наш пиріг. Міша. І кушати. Ох, ребята, какая тут красота! Вау! Оце да! Надюся! Він дивовижний. Еть! Віртуоз! Оп! Оп! Давай по шматочку! У-у-у, який він класний! Слушай, ну вот это я понимаю пирог. Чудо! Уже начинки так начинки. Ой, навіть не знаю, що й сказати. Дивіться, скільки начинки! Тесто дуже-дуже сочне, пропиталось начинкою. Угу. І грибочки, замочені в молоці, і розмарині, надали такий ледь-ледь відчутний аромат розмарину. Це все пропиталося. Ну, це надзвичайно. Дуже смачно. Слухайте, і тісто, яке так легко приготувати, воно дуже смачне, з якимось дивовижним ароматом. Дякую, Ігоре, ця страва надзвичайна. Це найкраща похвала для мене. Яловиче серце, як ви вже переконалися, чудово себе почуває в будь-якій страві. Але ще краще, коли воно готується одним великим шматком. Тому ми приготуємо фаршировані яловичі серця у пряній апельсиновій заливці. Звучить неймовірно. І для приготування цієї страви нам знадобиться яловиче серце, печериці, шпинат, цибулю рібчасту жовту, цибулю рібчасту синю, баклажан, червоний та жовтий болгарський перець, брокколі, часник, апельсин, біле сухе вино, перець чирі, олія, червоний винний оцет, розмарин, цукор, корицю, зерна коріандра, кумин, мелений мускатний горіх, сіль та чорний мелений перець. Це просто у-ху! Який рецепт! Спочатку приготуємо ароматну та корисну шпинатно-грибну начинку. Ну, справді. Ставимо на вогонь пательню, наливаємо одну столову ложку олії. Нехай нагрівається. Надійко, почисть, будь ласка, три цибулини білі. Цибулю потрібно нарізати півкільцями. А ми з Михайлом наріжемо шампіньйони. Нам потрібно 600 грамів. Отже, Міша, ось тобі грибочків. І нам треба буде зараз їх нарізати ось такими слайсами. Якщо порізала, цибульку можемо закладати на пательню. Надійко, поки ми дорізаємо гриби, почисть, будь ласка, 6 зубчиків часника. Гриби нарізали, відправляємо в сковорідку, додаємо сіль та перець по пів чайної ложки. Міша, розмішай, будь ласка, гриби з цибулькою. Подрібно закладаємо чесник та пучок шпинату. А, зі шпинатом? Ніжки потрібно відрізати. Міша, ти слідкуй за грибами, нема чого стояти просто. Да. Отже, шпинат з чесничком перебили, перекидаємо шпинат і чесник до грибочків і перемішуємо. Додаємо по пів чайної ложки меленої кориці та мускатного горіха. Отже, тепер ми перемішуємо і будемо тушкувати, поки не випарується рідина. Ох, який запах! Нам потрібно переходити до яловичих сердець. Беремо три невеличких яловичих серця. Кожне вагою до кілограма. Кожне сердечко потрібно промити гарно. А ти, Надійко, розстели, будь ласка, рушники паперові. Їх треба буде обсушити. Ми їх взяли так, добре промокнули, щоб не залишалося вологи. Зачищаємо, надрізаємо ось так. Ми розкриваємо сердечко. Ось воно виходить ось такий пласт. Тепер кожне серце нам потрібно буде натерти сіллю і перцем з обох сторін. Буквально по пів чайної ложки на кожне сердечко. Складемо серця в мисочку, відкладемо на декілька хвилин, нехай просоляться. А ми тим часом приготуємо заливку. Беремо сотейник на 1 літр. Нам потрібно з 2 апельсинів сік і з 1 апельсину цедра. Вичавлюємо сік, сотейник. Слухай, а куди цедру?
Цедру також туди, в сотейник до соку, а я тим часом наріжу один перчик чилі. Ми вибираємо зернятка. Так, я нарізав перчик чилі, додаємо до апельсинового соку пів склянки білого сухого вина. Можна ввімкнути. Зробимо. Відправляємо перчик чилі сюди. Надійко, нам потрібна кавомолка. У тебе точно є, я знаю. Є. Начинка наша готова. Ми можемо її відсунути. Будемо подрібнювати спеції. Одну чайну ложку зерен коріандра. Пів чайної ложки зіри. Пів чайної ложки солі. І листочки з трьох гілочок розмарину. І все це перемелюємо. А це буде просто свято ароматів. Свято пахощів. Сігнар закипає. Відправляйте суміш спеції сюди та 2 столові ложки цукру. Заливка – це як соус чи як маринад? В ній серцевні будуть тушкуватися. Мені так цікаво. Ні, я хочу прямо… Я перемішаю і мені дуже прям хочеться… Боже. Ого. Ого. І воно й гостреньке, і там… Ароматів цілий букет, і ще й присмак апельсину. Залив ці варитися 10 хвилин. За цей час спеції віддадуть свій аромат. І заливка чуть-чуть загусне. 10 хвилин минуло. Начинка остигла. Заливка зварилася. Знімаємо з вогню. Та повертаємось до сердець. Ставимо на плиту 2 сковорідки, наливаємо по 2 столових ложки олії. Я принесу сирця, Надійко увімкне духовку на 180 градусів. Сирця вже промаринувалися, нам потрібно їх нафарширувати. Розкриваємо їх книжкою. Всередину кожного серця закладаємо по 5 столових ложок начинки. Тепер беремо це ось так, завертаємо. Ось так. Тепер Надійко подасть мені кулінарну нитку. І кулінарною ниткою ось так зав'язали. Тоді відриваємо десь отакий шматок нитки. І тепер беремо ось, просиляємо попід низ, закладаємо отсюди, ось так підтягуємо і отак зажимаємо. І так робимо до кінця, 2-3 оборота. Тепер ось так. І зав'язуємо цим другим кінцем, зав'яжемо вузлик. Отже, сирця ми вже перев'язали, нафарширували. І тепер викладаємо їх на пательню і осмажуємо до золотистої скоринки. А чого не на одну сковорідку? Ну, якщо поміститься на одну, то добре. Поміститься. Сюди, стой, паніч. Та поміститься. О, супер. І поки серця смажуться, Надійко, підготуй глибоке деко. Серця ми будемо запікати. Тому на сковорідці ми дамо тільки золотаву скоринку. Можна перевернути. О, як швиденько стали золотавими. Таке блюдо інтересне взагалі. Зараз ми можемо в деко вилити заливку. Ще й заливочка. Виливаємо, будь ласка, половину заливки. Не забуваємо, що серця також ще випустять якийсь сік. Отже, ми вже обжварили з 3 сторін, тепер викладаємо їх ось так на деко. Заливаємо рештою заливки. Отже, накриваємо серця фольгою і відправляємо в духовку. Фаршировані яловичі серця в апельсиновій заливці будуть випікатися 2 години при температурі 180 градусів. 2 години минуло, і нам потрібно виняти серця, зняти фольгу і відправити в духовку ще на півгодини. Тут такий запах класний. Вони стали чуть-чуть менше, але вони такі класні. Звичайно, закриваю духовку. До зустрічі. Через 30 хвилин серця будуть повністю готові. Ура! А для нас время пролетит незаметно. На цей раз ні, бо в нас є одна дуже важлива справа. А саме? Зараз ми приготуємо гарнір до наших сердець. Це будуть духмяні, соковиті, кольорові овочі. Ух ти! Ага. Отже, візьмемо печериці, перець, баклажан, цибулю та брокколі. Надя, ти нарізаєш перчик. Так.
Спершу навпіл, а потім кожну половинку повздовж на три смужки. Ти нарізай баклажан кільцями товщиною 5 мм. Я почищу цибулю. Потрібно дістати найбільшу миску. Грибочки ми нарізаємо на 4 частини. І все це скидаємо в миску. Це ж не розумію. Яка технологія приготування? Варені вони, запечені? Ми будемо їх обсмажувати до стану альденте. Цибульку ріжемо кільцями, а я відділю суцвіття брокколі. Став сковорідку на плиту. Брокколі? Молодець! Наливаємо 4 столові ложки олії і перемішуємо. Тепер ще пів столової ложки червоного винного оцту. Давайте, будь ласка. І чайну ложку солі. А також чайну ложку меленого чорного перцю. Кольори яскраві, овочі корисні. Це просто супер ідея. Смажити будемо частинами. Третину овочів відправляємо на сковорідку. Смажимо з кожної сторони по 2-3 хвилинки. Так само обсмажуємо решту овочів. Отже, всі овочі ми посмажили і викладаю от сюди. Ну, красота! І якраз минуло півгодини, і ми можемо діставати серця. І будемо пробувати. Ура! Давай найбільшу тарілку, яка в тебе є. Зараз просто бенкет буде. Зрізаємо нитку. А можна овочі вже викладати? Звичайно, можна викладати. Тобто вони будуть як овочева подушка така? А тепер ми беремо ось так. Раз. Завдяки овочам це неймовірно красива, яскрава страва. Красота! Дуже оригінально. Як воно припіклось. Начинка ідеальна. Шпинат просочив м'ясо. Серце м'яке, соковите, ароматне. Це просто феєрія смаку. Я ще раз дуже-дуже радий, що вам сподобалося, що в нас це все вийшло, але в нас залишилося саме-саме-саме. І це переможець нашого рейтингу номер 1. Я завжди вважав, що перлиною святкового столу має бути м'ясна страва. Так. Але зовсім нещодавно зрозумів, що всі ці качки, свинячі окости, чим можна замінити ці заїжджені страви. А хочеться чогось оригінального, так? Звичайно. І винайшов неймовірну страву. І що це? І це моє фірмове шпиговане серце в тісті. Ух ти! Для приготування вам знадобиться яловиче серце, свинина, сало, борошно, вершкове масло, яйця, вода, оцет, олія, часник, перець духмяний горошком, коріандр в зернах, чорний перець горошком, чорний мелений перець і сіль. Для початку наливаємо в 3-літрову кастрюлю 1,5 літра води. Ставимо на плиту, будемо відварювати серце. А ми тим часом займемось приготуванням листкового тіста. Я покажу найлегший і найшвидкіший спосіб приготування листкового тіста. Ну, давай. Клас! Це ж не тільки для цього рецепту може пригодитися. Звичайно, його можна використовувати для будь-якого рецепту, де використовується листкове тісто. Михайле, доставай велику миску. Вибиваємо в неї 2 яйця. Цікаво, у чому ж тут секрет? Секрет в тому, що треба взяти міксер і міксером взбити яйця. Чи? Збиваємо. Збиваємо яйця до легкої піни. Молодець, Міша, взбив яйця. Сатурн, для дому на довгі роки. Тепер потрібно відміряти неповну склянку води. Вливаємо. А тепер перемішуємо яйця з водою. Вже така пишна піна. Додаємо 1 чайну ложку оцету, 1/3 частину чайної ложки солі. Беремо ложку і перемішуємо. Тепер нам потрібно додати 3 склянки борошна, поступово вимішуючи. Спочатку ложкою, потім переходимо на руку. Тісто має бути еластичним і легко збиратися в кулю.
Все, нормально готове. Молодець. Тісто, молодець. Міша, затягаємо плівку, відправляємо в холодильник. Тісто повинно охолонути в холодильнику. Надійко, зробили! Давай, подай мені ніж, і ми будемо займатися серцем. 1,5 кілограма серця. Ти чого орєш? Промиваємо під проточною водою. Промити серце ми підрізаємо ще ось так. Нам потрібно зробити, щоб воно було у вигляді книжечки. Ось так. І тепер відправляємо його. Накриваємо кришкою і будемо варити 1 годину. Година минула, серце вже зварилося, ми його вимикаємо. Як і минулого разу, залишаємо серце в бульйоні, відкладаємо на задній стіл. А я зараз роздаю всім завдання. Нарешті! Надя, вмикай духовку на 180 градусів. Міша, ти чистиш 3 зубчики чесника. Надя, подай, будь ласка, ступку. Добре. Додавай туди чорний перець горошок. Спеції буду змішувати. 3 штучки духмяного перцю, чайну ложку коріандру і чайну ложку солі. Міша чесник почистив. Тепер потрібно його дрібненько порізати. Додаємо 4 столових ложки олії в ступку. Треба потовкти. Тепер додаємо чесник. Має вийти пряна каша. В олії спеції краще розкривають свій аромат. Кашка готова, серце остигло, виймаємо його з бульйону, просушимо паперовими рушничками і будемо маринувати. Потім потрібно зробити продольні розрізи, глибина до 3 см, на відстані 2 см. Надрізи робимо зсередини. І зараз тією кашицею натираємо серце, перекладаємо знову в миску і залишаємо маринуватися. Такий пікантний аромат. Відставляємо його трішечки промаринуватися, а ми займемося свининою. Тут у нас приблизно 1 кілограм заднього окорока. З цієї сторони прорізаємо до протилежної сторони, не доходячи приблизно 2-3 сантиметри. Це щоб відкрилось, да? Да, щоб зробити книжечку. Ми маємо ось такий шматок, тепер потрібно нам його відбити. Потрібна плівка і молоток. Что-то вспомнилось, что я жену когда-то отбил у другого. Но это не к этому, да? Ты же не молотком это сделай. А я зараз беру сало 100 грамів. Я зараз її покладу, а ти пригадай, будь ласка, усі подробиці цієї справи, про яку ти зараз нам. Какой? Як ти відбив? Ну, влюбился я в женщину. Ну, она тогда еще девочка была. А она уже встречалась с другим. І? Я ж юрист. Так, а не соромно тобі було? Соромно, но мы 16 лет счастливы. Міша, зріж, будь ласка, шкірочку. Вона нам не потрібна. І наріж тоненькими смужечками, товщина слайсів 2 мм. Сало підморожене, щоб краще різалось. Ось так вийшло. Молодець, Надійко. А тепер його потрібно посолити, поперчити. На це піде приблизно по ложці чайній солі і перцю. Тепер я повертаю серце яловиче, яке в нас замариноване. Надійко, а ти підготуй, будь ласка, 2 листка приблизно по 50 сантиметрів фольги та кулінарну нитку. Ми беремо фольгу, тепер ми викладаємо шматок м'яса, а зараз час відкрити таємницю. Розрізи на серці для того, щоб нашпигувати їх салом. Ух ти. Тепер сюди, в ці розрізи, викладаємо шматочки сала. Сало зробить нашу страву більш соковитою і ситною. Тепер формуємо знову серце. Серце? І тепер завертаємо ось так. І зараз ми це все зав'яжемо. Заберемо спочатку цю штуку, ставимо на доску. Ігорю, треба, щоб ти нам показав. Беремо нитку, ось так. Свинина буде тримати серце в своїх міцних обіймах. Ми зробили практично пересадку із говядини в свинину серця. Це ціла система, як ось це зробити. Так. Ой, дивіться, і якраз вистачило. Ну, слушай, крутяк.
Отже, тепер беремо фольгу і завертаємо. І запікаємо. Ось так. Тут майже 3 кілограми м'яса у нас, так? Так. Оце да. Так м'ясна страва. Перекладаємо м'ясо на деко і відправляємо в духовку 1 годину. Воно буде напівготовим, а ми займемося тістом. Дістаємо з холодильника тісто, його ми трошки вимнули. Тепер підпилюємо дошку борошном, розкатуємо тісто, прямокутний пласт, товщина 3 мм. Зараз нам знадобиться вершкове масло. Воно має бути в морозилці. Нам знадобиться 200 грамів. Візуально пласт ділимо на 2 частини, ось так. Одну присипаємо столовою ложкою борошна і натираємо маслом. Надійко, подай, будь ласка, терку. Саме для того ми й морозили масло вершкове. Тепер беремо масло і ось так. Щоб легко його було натирати. Отак, на цю половину натираємо масло. Повністю все? Так, повністю все масло має піти в тебе. Ось воно вже і буде, листкове тісто. Присипаємо знову борошном і накриваємо. Тепер цей пласт знову розкачуємо в прямокутних 40 на 50. Вкладаємо тісто в 4 рази і знову розкатуємо. Так робимо 8 разів. І відправляємо в холодильник. Тісто в холодильнику знаходиться ще 50 хвилин. Серцю запікатися також 50 хвилин. Ми повернемось, коли все буде готове. Час діставати серце свининою з духовки. Але духовку ми не вимикаємо. Надійко, а ти приготуй велику миску з льодом. Нам потрібно це все терміново охолодити. Дивіться, хлопці, який я лід підготувала. Нам потрібно зняти фольгу, зрізати нитки, поставити серце в меншу миску і занурити в льодяну баню. Миску. Да. Викладаємо сюди. Холодно. Угу. І адже тісто в нас листкове, і ми не можемо гарячий продукт поставити в листкове тісто. Адже там є масло, воно розтане. Середенько замісимо прісне тісто. Навіщо? Для прикрашання. 1,5 склянки борошна висипаємо в миску. Додаємо 1/2 чайної ложки солі, 2 столові ложки олії і по 1/5 столових ложок води, скільки забере борошно. Воно має бути доволі пружним таким, так? Звичайно, крутим. Має бути. Ти така молодець, у тебе так вийшло тісто. Так еластично. Угу. Я вимісила. Все, тісто. Годиться? Ідеальне. М'ясо охололо. Нехай тісто полежить, нехай відійде. А ми зараз дістаємо листкове тісто. Тісто нам потрібно розкатати круг діаметру 40 см. Давай притрусимо. Товщина пласта має бути приблизно 5 мм. Яке гарне тісто вийшло лискове. Отже, ми маємо такий круг. Посередині викладаємо запечений рулет, ось так. А! І піднімаємо краї. Мішечок. Михайло зможе це зробити. Так. Я в тебе вірю, це зірковий час. Найкраща страва. Пельмень. Огромний пельмень. О, і тут такий надлишок тіста. Верхушку зрізаємо ось так. А, і тепер ми будемо робити украшення. Так, да, тепер я пропоную перекласти на деко. Деко застелимо пергаментом. Зараз. Ось так. І тепер переходимо до прикрас. Розкатуємо тісто в пласт товщиною 2 мм. Діаметр він має бути приблизно 20 см. Вже майстерність зростає. Звичайно. На очах. Нарізаємо 6 смужок шириною по 3 см. На кожній смужці робимо надрізи під кутом 45 градусів. У нас вийшла така бахрама. Весела стрічечка. І тепер я тобі дарю калія. Кладемо ось так по кругу. Частину смужечок ми загортаємо як троянди. Слухайте, це справжня творчість виходить. А з залишків робимо листочки. Перш ніж відправити в духовку, потрібно тісто змазати яйцем. Ми змащуємо тільки листкове тісто, а прісне залишаємо без змащення.
у нас буде на золотистому запеченому фоні світлі прикраси. Як романтично. І відправляємо в духовку, розігріту до 180 градусів на 45 хвилин. У нас виходить м'ясо вже напівготове, зараз тісто приготується. І м'ясо доготується. І як завжди в цей момент я вже з камерою, бо ми будемо її фотографувати. Правильно, тому що це переможець нашого рейтингу. О, а красота яка. Хоч на весілля, хоч на хрестини. І тепер. Па-пам. Бери його, тримай його. Це просто шедевр. І будемо фотографуватися, друзі. А що це за обличчя у когось? Нарешті ми це зможемо скуштувати. Да! Мы сделали это победитель сегодняшнего дня. Но запах просто невероятный. М'ясо. Та не у роті. Тісто розсипчасте, смачне, грунке і соковите одночасно. Це не перевершено. Зверніть увагу, всередині є трішечки м'ясного соку. Це дуже добре. Тому що м'ясо наше надзвичайно соковите. Боже, і я це відчула. Свініна просто божественна, вона тає. Про цю страву можна казати безліч схвальних слів, і всього буде обмаль. Це просто шедевр, Ігорю, ти вразив. Дійсно, це золото сьогоднішнього дня. Михайло, ти задоволений? Дуже. Я бачу, що задоволений. Дуже. М'ясо просто невероятне вийшло. Бачишь, как добре, что в тебе было много сердец. Друзья мои, спасибо, что спасли меня. Вы в который раз сделали меня счастливым. Спасибо большое. Я попробую все это приготовить. Я не уверен, что у меня получится так же шикарно, как у вас. Но я попробую. У-ху! Готуйте с нами, и у вас все будет смачно. А короткий рецепт из трав уже на нашем сайте.